Відчуття таке, що вже не пливеш, а летиш, і сил дуже багато, особливо настрій дуже гарний. Я думаю, що на такому рівні ми досить непогано виступимо і будемо боротися тільки за перші місця. Цей род змагань, він більше не для того, щоб показати іншим свою силу чи поборотися з кимось. Для того, щоб поспілкуватися, показати і всьому світу, що люди з пораненнями, люди, які втратили кінцівки, не закінчують свій спорт, що на цьому не зупинятися і продовжити займатися спортом.